привіт! Мене звати Анжеліка, я викладач англійської мови у навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні вас познайомлю з фразою, яку ви зможете використовувати, коли хочете сказати, що вже час закінчувати роботу і припиняти робити те, що ви робили до цього. Наприклад, I'm so tired, let's call it a day. Я така стомлена, давай закінчувати. Фраза call it a day перекладається як вже час закінчувати роботу. Думаю, у нас вже було достатньо дублів і можна call it a day. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».